Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам! Очередной агрогороскоп на февраль месяц 2023 года. И он посвящен посеву семян лука на рассаду. Это для тех, кто выращивает лук с помощью семян. Итак, мы определяем сейчас периоды лучшие по киевскому времени. Если вам нужно узнать время своего региона, есть сайт специальный, часовые пояса, и там все легко определяется. Ну а мы начинаем. Первый такой период в Скорпионе. Убывающая луна, очень хороший период. И это 12 февраля все 24 часа и 13 февраля с 0 и только до 6 часов утра. Смотрите, дело в том, что 13 у нас забирается время, стрессовое время перехода Луны из одной фазы в другую, в данном случае третья фаза завершается и переход Луны происходит в четвертую фазу. И поэтому вот у нас этот переход 18:01 плюс 12 часов, плюс-минус 12 часов. И вот мы только до 6 часов утра можем поработать. Вот такой очень сложный период. Далее у нас еще очень важная информация. Если вы в Скорпионе посеяли, кстати, очень хороший период для посева, а затем идеально было бы то ли пикировку, то ли посадку сделать в Козероге или в Тельце. Так что, если нужна вот скорость, и вы хотите вот в середине месяца, в 12 или 13 посеять, сейте, всходы будут прекрасные, дружные. Ну а затем вот все остальные агроприемы проводим в знаке Земли, в знаках Земли Скорпион, Телец или же Овен. И эти периоды должны быть при убывающей Луне. Идем дальше. А вот у нас есть такой период, кстати, в Козероге. Можно посеять семена в Козероге сразу при убывающей Луне. Но здесь чуть-чуть вот позже, от 13 февраля всего несколько дней. Просто был вопрос, хотим 12 февраля. Я посмотрела, это хороший период, используйте. А вот 16 февраля с 8 часов утра можно начинать вот посев в Козероге. Семена очень хорошо будут дружно, поздно, но дружно будут сходить. С 8 часов утра до конца суток. 17 февраля все 24 часа, а 18 февраля снова же, смотрите, у нас идет сокращение периода с 0 часов и только до 6 часов утра. Потому что 18-го уже Луна без курса будет. Далее у нас будет подготовка Луны к переходу в другой знак с 6 часов 18 минут до 7 часов 35 минут. И затем переход в другой знак. Вот такой, смотрите, прекрасный период. Далее у нас знак Овен. И в Овне при растущей Луне можно будет, это будет сразу же после Гекаты. После новолуния у нас 20-го новолуния. Геката до 22-го. И смотрите, 22 февраля с 9 часов 30 минут. Это Овен. Можно начинать сеять и до конца суток. 23 февраля все 24 часа. И 24 февраля здесь тоже сокращенный период из-за Луны без курса. С 0 часов и до 9 часов утра. Вот такой у нас агрогороскоп посева семян лука на рассаду в феврале 2023 года. Выпуск подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго, хороших всходов и прекрасного урожая лука. Вітаємо вас на каналі Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Сьогодні у нас агрогороскоп посіву насіння цибулі на розсаду. Це та цибуля, яка вирощується з насіння протягом одного сезону через розсаду. І це у нас період лютого 2023 року, час київський. Починається гарний період в Скорпіоні, спадаючий місяць 12 лютого, всі 24 години, 13 лютого з 0 годин і 0 хвилин до 6 години ранку. Далі просто у нас буде забраний час переходу місяця з 3 у 4 фазу. І тому у нас от такий час до 6 години ранку.
Якщо ці дати мене попросили розглянути наші підписники, і тому я їх вибрала. Це гарний період для посіву, а наступні агроприйоми краще робити в козирозі або в тільці. Але в нас і є і козиріг, спадаючий місяць в цьому місяці, і це можна робити буде 16 лютого, зразу ж сіяти насіння, з 8 години ранку починати, і до кінця доби 17 лютого, всі 24 години, 18 лютого, з початку доби і до 6 години ранку. Далі вже буде місяць без курсу, енергії цього періоду не дають нам можливості отримати гарний результат. Всходи можуть і з'явитися, але урожаю доброго не буде. Ми вже це перевірили. Наступний період у нас буде майже в кінці місяця, 22 лютого починається він. Це коли овен буде зростаючий, але в зростаючому місяці, але дивіться, 20 лютого новий місяць народиться. І гекада завершиться 22 лютого в 9 годині. Тому ми можемо цей період використати. І тим більше, що овен любить цибулю. І ми вже це знаємо і використовували, і дуже гарний врожай отримали. Тому 22 лютого можна починати посів з 9 години 30 хвилин до кінця доби. 23 лютого всі 24 години. І 24 лютого з 0 годин, 0 хвилин до 9 години ранку не пізніше, будь ласка, тому що далі йде підготовка місяця до стану відпочинку, місяць без курсу з 9 години 22 хвилин до 10 години 29 хвилин. До моменту переходу в інший знак, а той вже знак нам не підходить. Він добрий, але там вже енергії зростаючого місяця дуже великі, там тілець, але цибуля буде менша, а більше буде зеленої маси. Ось такий у нас агрогороскоп сьогодні. Дивіться, який він у нас гарний. Досить періодів для того, щоб посіяти насіння цибулі. Випуск підготували Раїса Гаряченко та Олександр Волік. Ось він уже, цей випуск, добігає кінця. Ми бажаємо вам здоров'я та гарних, добрих, дружних всходів цибулі, а потім гарного врожаю. На все добре. Бувайте здорові! До зустрічі в наших наступних відео.